Рейди з роз'яснювальною роботою з безпечної поведінки на воді проводяться кожного дня у Хмельницькому. Каже провідний фахівець відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Хмельницького міськрайонного управління Андрій Білик. Хочемо вам вручити таку листівочку, щоб були обережні. У нас місто Хмельницький тільки пристосоване одне місце для купання – це міський пляж. Тому будьте обережні. За останні 2 доби було знайдено 2 особи, ще 1 особу шукають. Небезпечні річки є ті, що не пристосовані для купання, тому що там не обстежене дно, там немає рятувальників на воді, які можуть врятувати людей під час якоїсь небезпечної події. Відпочивальник Олександр згадує, на річці Кудрянка купається ще з дитинства. От тихенько заліз, окунувся, бо спека така стоїть, самі бачите, як це не окунутися. Якщо весь Хмельницький піде на той пляж, який там 150 метрів, весь Хмельницький туди влізе? Ні. Хмельничанка Даша щойно ознайомилась з правилами поводження на воді. Дівчина розповідає, жодного з пунктів не порушила. Далеко не запливати, бо можна потонути. А ще не пригати з вишок, я з них не пригаю. Хмельничанин Денис разом із дружиною і донькою цього ж перший пішов до річки. Чоловік каже, на міський пляж не ходить, бо не впевнений, що вода відповідає санітарним нормам. Повністю дивимося правила, слідкуємо за дитиною, далеко не запливаємо, не вживаємо спиртні напої. На міський пляж не ходимо. А чому? Тому що там вода грязна. Ми дитину то не пускаємо. Тут, я впевнений, тут вода не воняє, тут можна і дитину пустити, а туди дитину ми не хочемо пускати. Андрій Білий каже, майже усі трагедії на воді трапляються через невідповідальне поводження і недотримання правил. Найбільше до трагедії призводять це те, що купаються люди на непристосованих місцях, купаються самі. Є дуже багато частих випадків, коли люди пригають в воду, можуть попасти на щось на дно, можуть прибитися і самі вже не зможуть виплисти. Андрій Гумений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.